Вітає. Вітає і пригощає. Доброго дня, шановні гості. Наше село славне і величне, воно сягає давнини, б'ється пісня милозвучна, поміж хат, а їх були. В цім селі я народилась, в нім живуть батьки мої. Де не глянь, дерева, квіти, так співають солові. Багато різних сів на світі, але мені миліш за все. Улянецьке моє, сонце сіяне, рідне село, ти моє. Круг села ниві широкі, кругом розгорнулись ліси. Куди не поглянь і куди не кинь око, немає такої краси. Полянецьке моє, Полянецьке, рідне село усім нам, ніколи тебе не забуду і нікому тебе не віддам. А чим ставиться наше село? Наше село ставиться хазяйновитістю і гостинністю. В кожній хатині є господарство і хлівчик, в якому розташує, тобто кабанець. От і наше сьогоднішнє страва називається «Рік достатку козака». Адже, щоб козак був сильним, потрібно було їсти м'ясо, сало. А щоб він був з піднятим духом, було коштувати самогону. От подивіться на наш сіл. Пампушки, і часничок, сало, і цибулька, хліб на білий рушничок. Ой, свиняча рулька, холодець і ковбаса, самогон у джабі. Ви дивіться, яка краса, пирічки в макітрі. Ось пампушечок тарів, лист лавровий, перець, сіль. Сало свіже, і це все наша поляничанська їжа. Тож просимо, покуштуйте нашої вулики. Наша традиційна страва казацька. Рік достатку козака. Традиційна казацька страва, як називається. Оце, так? Оце ковбаса. Це капусняк. Традиційна казацька страва, яку презентує село Полянецьке. Капусняк. Село Полянецьке славиться своїми казацькими традиціями. А саме. Наша історія про ваше село. Наше село славиться полянами, на якій ростуть пахощі, квіти, сивіші трави. Тому для яких щоб на вагі діти, які не мають дітей, приїжджають на нашу поляну, щоб покачатися в цілющих травах. І ось кожному журі ми хочемо подарувати квіт із цієї поляни. Але вони вже нічого не їдять.